Після 3 днів розгляду справи співвласника готелю Вадима Чорного його вирішили залишити в слідчому ізоляторі на 60 діб із правом внесення застави у розмірі 53 мільйони гривень. Підозрюваний або заставодавець мають право у будь-який момент нести заставу. Підозрюваний негайно звільняється з-під варти після внесення застави. Представник сторони обвинувачення із таким рішенням не згодний. Пояснив, чому. Лише такий запобіжний захід, як тримання під варти без залогу, він забезпечить належну поведінку та забезпечить те, що ризики, передбачені кримінальним процесуальним кодексом, вони будуть зменшені. Підозрюваний Вадим Чорний разом з адвокатом також не згодні з рішенням суду. Планують подавати апеляцію. По закону суми залогу направлені на обеспечення можливих іскових требувань. Для цього существует арест имущества. У мене арестовано більше, ніж достатньо имущества для обеспечення любых теоретических іскових требувань. Ну а далі там, скільки апеляція рішить, столько і заплатить. Суддя Іванчук ухвалив незаконне рішення про об'єднання усіх багатьох, можна конкретно сказати, 6 клопотань про зміну запобіжного заходу для Чорного Вадима Львовича в одне, знову таки ухваливши абсолютно непередбачене, тому незаконне рішення. Тому ми, звичайно, ми будемо оскаржувати це рішення в апеляційному порядку, так само, як і попереднє рішення судді Іванчука. І вже, в принципі, готово підґрунтя для звернення до Європейського суду з прав людини. Якщо Вадим Чорний не внесе необхідний розмір застави, то перебуватиме в слідчому ізоляторі до 13 грудня. Сергій Козачинський, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.